Дуже добре. Шановні українці, хотів би вас проінформувати. З вами змушений вийти з екстреним повідомленням. А саме, Полтавська область потрапила у молотильний газових олігархів, які витискають з людей останні соки. За місяць до мене було понад 100 звернень, які скаржаться на свавілля ДІК «Полтавагаз» і «Полтавагаззбут», яким керує кривавий олігарх Лелюк. Методи газових олігархів абсолютно кримінальні. Приписують неіснуючі борги, дописують зайві куби газу. І це пенсіонерам, інвалідам та іншим верствам населення. І потім дійсно вимагають гроші. Нараховують люди абсолютно безпорадні перед цими покидьками, по-іншому їх взагалі неможливо називати, перед цими злочинцями та недобитками банди регіоналів. Учора я особисто провів одну із зустрічей, де є кричучі факти. Олена Миколаївна Скріль, інвалід другої групи, товариство, вдумайтесь, у інваліда другої групи вимагають 15 тисяч гривень за те, що фактично прийшли, кажуть, щотчик вас, ви крали, каже, щотчика, пломби всі на місці, потім придумують борг і зараз вимагають з неї 15 тисяч гривень. При тому, що фактично вона кожного місяця сплачує 3 тисячі гривень за ці газові оборудки. Товариство, я вимагаю негайного втручання голови Національної поліції щодо цього питання, тому що це свавілля має бути припинитися. Сьогодні «Полтавагаз» і «Полтавагаззбут» фактично займаються криміналом, тобто вимагательством, крадіжками. І також ми вимагаємо негайного, оскільки я подав законопроєкт щодо кримінальної відповідальності щодо товариства, яке чине відключення від газу в зимовий період, а також товариства. Я разом з Сергієм Капліним подав законопроєкт щодо націоналізації «Полтавагаз» і «Полтавагаззбут». Ось перші підписи людей, які хочуть націоналізувати цих покидьків, по-інше їх назвати неможливо. Також вимагаю від держави негайно захистити людей. Це свавілля не може продовжитися далі. Дякую за увагу.